Подвиг Небесної Сотні у танцювальній хореографії. Її постановники – актори театру імені Садовського. Танець присвятили героям, які загинули на Майдані. У такий спосіб вінницькі служителі Мельпомени вшанували їхню самопожертву. Хореографічна мініатюра стала частиною театралізованої композиції, що приурочена до 200-річчя Тараса Шевченка. Ростислава Зорбінська – далі. Емоції на сцені та в залі. 10 акторів балету в білокоралових костюмах рвуть символічні кайдани. Усі руки танцюристів продиктовані прагненням свободи та надії на перемогу. Серед глядачів жителька Іллінців Оксана Сидорук каже, вражена виразністю міні-вистави. Моя дитина сиділа і плакала, і я також сиділа, плакала, і бачила, що люди в залі теж схлипували, тому що це дійсно актори зіграли колосально і дуже-дуже гарно. Хореографічну мініатюру присвятили пам'яті Небесної Сотні. Акторів балету, як і художнього керівника Вінницького муздрамтеатру Віталія Селезньова, надзвичайно вразила самопожертва героїв Майдану. Він символізує не тільки, він символізує боротьбу. Взагалі людей в такому плані не побутовому, в загальнолюдському, боротьбу людей, котрі скинули пута. Балетмейстера театру Діану Калакай кривава розправа над студентами сколихнула до глибини душі. Тоді і народилась ідея поставити танок. Ось ці вірьовки, ось ці кайданки, оці, знаєте, ось ці от пута, які в буквальному смислі і в образному теж, розумієте? Ось це все, воно як-то... От... Захотілося свободи. От, розумієте, от іменно от цей глоток свободи, його нам всім дуже не вистачає. Репетиції тривали 2 тижні, каже Діана. Особливо ретельно підбирали музику. На сцені актори танцюють під композицію Мирослава Скорика. Музика, вона просто магічна, вона дуже багатогранна. Смотрите, вона, во-первых, вона дуже прозрачна, во-вторых, вона дуже драматична. И она в этих звуках музыки есть надежда, она дает надежду. Мініатюра пам'яті Небесної Сотні стала частиною театралізованої шевченківської композиції. Її покажуть на Вінницькій сцені в День театру 27 березня. Ростислава Зорубінська, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».